Територія України, вона доволі велика, і якоїсь такої єдиної досконалої української мови можна поїхати на Западну Україну, спитати, як вони бачать досконалу мову. І те, що ми можемо почути на Полтавщині, воно може трошки різнитися. Ну, а Полтавщина наша відома своїм полтавським суржиком. Але ну, вона це... стала базою для української літературної мови, саме якраз Дніпрянська. Книжка виходила в 60-х роках маленьким тиражем. Діалекти Лубенщини, навіть в селах району, от району повіту, діалекти були різні. І тому, ну, я вважаю, що суржик, ну, він, це також українська мова. Від початку війни у нас в медіапросторі почали з'являтися так звані меми. Ну, всі, мабуть, пам'ятаєте, Олег, ти що плачеш? Ні, я сміюся. І потім це вже я, їздячи з гуманітаркою, навіть бачив бігборди здоровенні, де було це написано. Футболки пішли. Так само, як у київському метро є такий персонаж гусак, який і інформаційні банери метро, як там себе правильно вести, і воно написано суржиком. Тобто, ну, є таке деякі протиріччя щодо досконалості мови і щодо популяризації суржик. От раніше, як я ще студентом був, ти їдеш в Київ і зі своїм оцим лубенським суржиком і зустрічаєш киян, а всі балакають на російській. В цьому році ці всі люди, ці всі кияни, вони намагаються балакати українською мовою. Да. Хоч воно ламано, хоч воно суржиком, але наскільки було це приємно чути. Тобто великі міста перебудовуються, перебудовують своє це бачення. Власти так і зрушилися. І це вже пішов процес. І це вже пішов процес. І, звичайно, як громадяни, так і засоби масової інформації, рука об руку, то будемо йти до тієї досконалої української мови, про яку ви заявили в анонсі. Але знову ж таки скажу, що Україна, вона велика, і треба з цим рахуватися, що десь будуть свої відмінності, десь будуть свої якісь діалекти. І, можливо, це як родзинка, а не як дефект.